Репрезентували документ міський голова Теребовлі Сергій Поперечний і краєзнавець Ярослав Ярошевський в Теребовлянському медіа-центрі. За словами Ярослава Поперечного, це історична грамота 1938 року. Він розповідає, про що йдеться в тексті. Чітко датовано будівництво будівлі і ратуші, і вежі, яка була перед тим, тобто це 1869 рік. Також тут написано, коли була пожежа і згоріла сама ратуша, як ми говорили, це 1917 рік, 24 липня, 12:30 дня. Також тут написано, коли було відбудовано, це 1921 році, і вже сама ратуша, але без вежі. І вже тут, якщо ви бачите, 1938 рік, це вже датовано, коли була відбудована сама вежа. Документ написаний польською мовою від руки. Зроблений він з козячої шкіри, каже Сергій Поперечний. Дата написання цієї грамоти, за словами Сергія Поперечного, викарбована золотом. Також на документі є підписи тогочасного бургомістра, архітектора, ратуші, українських і польських депутатів. Грамота була запаяна в цьому металевому тубусі. Ось ця Теребовлянська ратуша. Її зараз реставрують. Коли робітники розібрали вежу, то в її куполі знайшли документ. Іван Качмар і Олександр Пісков – будівельники, які знайшли тубус. Показують місце, де він був захований. Це було наверху. Ми розбирали, так як мій друг каже, купол. Я спочатку сказав, що можемо тут щось знайти. Я просто так сказав, я не ожидав цього. А тут, виходить, ми продовжуємо свою роботу, демонтаж далі, і знаходимо тут такий пергамент. Ми цей тубус відкрили, зробили, звичайно, селфі, сфоткали собі, а потім передали своєму шефові, а він безпосередньо мер міста. Ярослав Ярошевський – краєзнавець, який вивчав історію Теребовлі. Розповідає, яку історичну цінність має знайдена грамота. Історикам не вдавалося знайти точні дати побудови нашого магістрату, і ратуші, і вежі. От з недавно знайденим таким документом нарешті деякі дати прояснилися. Документ ще будуть досліджувати історики, повідомив міський голова Теребовлі. Після цього його віддадуть у Теребовлянський музей. У відреставрованій ратуші, каже, повісять копію грамоти. Соломія Струс, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.